До редакції зателефонували мешканці Біликів і повідомили, що на березі річки Орста, десь метрів за 300-400 від табору Ромашка, виявлені рештки людей. Коли ми приїхали сюди, то дійсно побачили два черепа і достатньо велику кількість людських кісток. Старожили розповідають, що саме в цьому місці, де річка робить такий вигиб, знаходять людські рештки регулярно. Що це за було поховання, невідомо. Є версії, що сюди викидали тіла людей під час Голодомору. Хоча Сергій Петров, заступник селищного голови, розповів нам, що колись ці рештки відправляли на експертизу, і експерти встановили, що цим останкам набагато більше сотні років. Тобто, можливо, тут взагалі йдеться про якесь стародавнє поховання. Чому саме тут, не зрозуміло. Ми повідомили про цю знахідку на 102. На місце приїхали співробітники поліції, зараз вони проводять відповідні дії. Ось такі знахідки зараз у Біликах. Скільки років цьому черепу, але дуже давній і явно людський. Регулярно тут постійно, це як тільки річка уходить сюди вправо, і постійно тут ці вимивай, підмивай, підмивай. Я знаю, що це десятками років тут таке, десятками ще. Ми були ще малими, то пам'ятаю, що тут це вони виривали, виривали. Мило і мило. А не думали, може б сюди разок екскаватор загнати і вирити? Та ну хто знає, десь скільки воно йде, і скільки воно немає, хтось конкретно знати. Як воно тягнеться, якщо біля річки, навіть якби там було русло там, то чому біля річки воно? Хто знає, хто знає. Чого? Обично це в інтері не біля річки. Ну так. А чого ти не біля річки? Може взагалі вона текла там десь? Не знаю. Бо Петров каже, що балакали, що типу, госпіталь був та солдатів. Ну, да, то навряд чи. Там, я думаю, учет був. Госпіталь був наверху. Якщо навіть і був той госпіталь, де санаторія. Mm. То воно ж було. І виходи були туди до бетонного мосту. Виходи були. Тобто сюди я не думаю, що багато ставали вони. Це ж таке далеко. Тут арматура була. Археологічні розкопки завершені.